Доброго вечора, мої любимі і хороші підписники. Дивіться, я зайшла в Аврору, яку я акцію побачила. Кисневий відбій. Бач, я вам скажу, що це дуже класно. Зараз він коштує 57 гривень. Ну да, вага тут, звісно, 450 грамів. Ну, дешевше, я думаю, він не буде, але можна його брати. Гарячу воду, в кипяток, кидаєте речі, і воно відбілюється, і всі плями вимиваються. Ця штука дуже класна, я вам чесно кажу. Ну, хто користувався, той знає. А хто хоче вивести плями, то спробуйте, вам це дуже сподобається, ця штука. Так, ок, це є ще йде така штука Савекс. Доволі такий приємний запах, коштує 79 гривень, ви бачите, а раніше він коштував 99. Зараз знижка йде. Ну, це я брала за 49 гривень, він менше пахне, це і більше пахне. Савекс. І буде у вас білизна. Дуже пахнуть квітами, приємний такий буде запах. Так, дивіться, я ще що по акції знайшла, 10% знижечки, чи кешбеку йде, по 19 грамів мила, воно огромне, його вага, дивіться, 140 грамів, таке величеньке, класне, беріть його завжди, мило должно бути на запасі, а це 125 грам, ну це десь 140, теж 19 гривень. Беріть оце, тут воно більше, більше мила, вам на довше вистачить. Там, дивіться, українська мальва ще йде по акції, коштує 5 гривень. Набирайте цієї бумаги, я вам скажу, вона доволі непогана. Хватить надовго, поки акція, або скоро подорожає. Ну, альбатрос 11 гривень, там я міряла, була там дійсно 60 метрів є, ну вона класна також, вона така, знаєте, як намотана більше. Ну, можна і таку. То мене там писали, а з чого ж вона виробляється? З вторсировини. Вся бумага виробляється з вторсировини. Та й все. Там різниця не була тієї бумаги, і ніяка б стоїмость не була. Вторсировина – це є вторсировина. Зачем платити більше? Помните, як раніше, і лопухами підтиралися, і газетами. Ну, я вважаю, що українська мальва – це недорого. Купили і довольні. Там, дивіться, ще яку акцію зайшла. Old Spice. Це, кстати, офігенні дезодоранти. По 109 гривень акція зараз іде. Це можна брати, я рекомендую. Запахи тут доволі приємні. Чоловікам моїм подобається. Знайшла такі теплі носочки за 49 гривень. Зараз якраз зима йде, у теплиця потрібна. Бачите? Так що налітайте. Тут ціни різні, в принципі, на носочечки. Ну, можна вибрати. Коли я казала, літом треба брати теплі, я то брала. Ну, у нас буває таке, що на ногах носки горять просто. А ще у мене така ситуація доволі часто. Я вам чесно скажу, у мене чогось ці носки машинка їсть. Буває, кидаєш стірку, парне кількість, достаєш не парне. Я не знаю чому. От того і приходиться їх. Блять, я не знаю, скільки я грошей витрачаю на ці носки. Ну, навірно, якщо посчитати, то доволі багато. Добрий вечір, я вас вітаю, ВТБ. Дивіться, що я знайшла. Огірочки Верес. Європейські. 95 гривень, 30 копійок. 250 грам. Це так дорого. Кабачкова ніжна ікра. 75 гривень, 80 копійок. Ну тут хоч 500 грамів. Тут її хоч всю можна буде з'їсти. А оце взагалі верес. Дивіться, посольські. Всі вито гірків пишуть 300 грамів. А тут же ще вода є. 150 грамів виходить. 86 гривень 50 копійок за 150 грамів огірків. Ой, господи, акцію нажила. Баклажани в аджиці. Дивіться, 89 гривень 30 копійок. 500 грамів. Такі ще є. Ну, хто не хотів брати по акції горошок, тепер він уже без акції. По 38 гривень 30 копійок. Від своєї лінії 43 гривні 30 копійок. Зато у вас є національний кешбек, і хто оформив, то вам вернеться 10%. Я взагалі люблю оцю квасолю за 53 гривні 40 копійок. Ну це занадто дорого, я її, мабуть, вже не люблю. Оце так. Знайшла знижку на кукурузку.
Ніжна. 42 гривні 50 копійок. З карткою АТБ 40 гривень 38 копійок. Може, ви знаєте, навіть якщо вже картка є, це АТБ, всі використати кешбеки і знижки, то воно все одно виходить. Ну, я не знаю, для мене це дорого. Ні, ну, може, для когось це й доступна ціна. Не пишіть, не ней. Нас половина таких, що всі ниють. Я просто говорю це відкрито, а деякі проходять мимо і мовчать. Так, картопелька по 29,89, а ось картопля фасована, вам її нафасували в сіточку, то ви заплатите 38 гривень 89 копійок. Ну, в принципі, все подорожало. Це ж таке діло. А зато помідори без знижки 79 гривень 95 копійок. Вау, дивіться, поки акція на добро, за 79 гривень 95 копійок. Олійка, щедрий дар. Ви знаєте, це висить цей оранжевий цінник, але я розумію, що вона ще й подорожала. Цінник то оранжевий, а ціна то вище стала. Не звертайте на 60 гривень 36 копійок, вона раніше стоїла дешевше. А зараз така, в принципі, ціна. Огірочки не пофасували по 95 копійок, 95 гривень 95 копійок, гляньте. Оце такі, гляньте, ага. Огірки. О, дивіться, майонез знайшла по акції 27 гривень 70 копійок, 67% жирності 300 грам, провансаль, щедро. Оцей, в принципі, можна взяти, він доволі непоганий. Тут 300 грам 27 гривень 70 копійок, а це ось 43 гривні 90 копійок, королівський смак 340 грамів. Ну нічого страшного, ну тут жирності. Це вигідніше брати провансаль, залітайте. Так, бурячок столовий вам зварили, от бачите, він коштує 44 гривні 90 копійок, тут 250 грамів, 350 грамів. 350, я трішки помилилася. О, оця капуста, кстати, непогана. Морська капуста. Це в кого щитовидкою проблеми, і то вона дуже корисна. Так що можете, в принципі, взяти таку капусточку. Наквасили, от бачите. Такої капусти, такої різної. Це оце зараз пішов сезон соленій. Тут везде. Кешбек. Вони всім нарисували. На всі продукти зараз діють, походу, кешбеки. Так, дивимося. Шоколад молочний йде по акції. 29 гривень 90 копійок. А, він з добавками. Це не молочний. І з вафелькою. Молочний коштує 49,90. Те, що смачне, те без акції. Це так. Ого, 74 гривні 90 копійок Millennium. Це не дуже дорого. Так, цукор 32,90. Оранжевий цінник, бачите? Що тут кажуть? Ой, блін, одірвала оцю штуку. Зараз ми кешбек повісимо на місце. Так, положимо. Ось, бачите, кілограм цукру 994 грама. Ну, і так кожний пакетик ви можете взяти і перевірити. Не досип. А то, що вони пишуть, плюс, мінус. От щось мінус завжди є, а плюса ніколи немає. Ну що це таке? От дивіться, цей суп гороховий, що я його завжди готую сама. Оце купляю 15 гривень 10 копійок. Вага його тут 70 грамів. Оцих 70 грамів вам наїстись вистачить з головою. Він дійсно смачний, цей суп. Суп харчо, не беріть, він не смачний, кажу вам точно. Якщо будете тут побачити борщ, ось борщ іде по акції. З грінками. Його взагалі їсти невозможно. Ну, це, що я пробувала, я вам то й розповідаю. Дивіться, яку я знайшла пропозицію. Пів кілограма редиски, коротше, коштує 29,90. Оце, якщо є тут пів кілограма, я точно її візьму, напевно. Я дуже люблю редиску, може це буде в цьому році останнє, яку я з'їла. О, 494 грама. Ні, не хватає 6 грамів. А давайте ще одну зложимо. Може в другій буде більше, вони ж не можуть так місити. Якщо в другій більше, то можна, в принципі, купити за 30 гривень пів кілограма редисочки. 486 грамів. Бачите, так що редиску я вам не рекомендую брати. Давайте третій ще провіримо. Не виходить тут пів кіло.
А чому вони тоді пишуть, що півкіло 29,90, якщо тут не можна кіло? Скажете, що я мілочусь, чого не вистачає? Ну, тоді на кілограм не фасуйте її по пів кілограма, якщо ви не зможете зважити її. Дивіться, 4,92 грама. Який колючок не візьми, все одно ваги не вистачає. Тут куди не кинься. Дивіться, я ще чайок знайшла. Розумний вибір. 27 гривень 90 копійок і 26 гривень теж 90 копійок. Так там в упаковці 40 пакетиків. Це чи новинка? Я ще такого не бачила. Може він поки йде без акцій, тільки появився. Хто пробував такий чай, напишіть. Чай чорний байховий. Пакетиках, а оце який. Чай чорний байховий. Дрібний фасований. Це дрібний фасований. Дрібний фасований вищого сорту. Вищий сорт 26 гривень 90 копійок. Ось ціна. Оце ж він. А цей теж вищий сорт. 40 пакетиків. Ну, цей, в принципі, можна купити чай. Зима довго впереді. Попробувати, що воно таке. От дивіться, що я знайшла. Це вже товари, які добігають терміну дії. Їх оціняють. Нащо ви так дорогоцінно ставите, щоб їх потім оцінити? Це капець якийсь. Все, що хочете, можете взяти. І молочко, і кефірчик. І люди це стоять отак, дивляться і думають, брати його чи не брати. І сметанка там, по-моєму, є. О, дивіться, що я ще знайшла зі знижкою. Зараз я вам покажу. Це этот молочний шоколад Рошен. 35,90, по-моєму, гляньте. Гола. Ой, це просто ужас якийсь. Ой, там ще й шоколадка, по-моєму, є. Дивіться. О, лакмі. Вона просто поломана. Інтересно, скільки вона коштує, ця шоколадка. Зараз ціну найду. Так, дивіться, лакмі. 134 гривні, 25% знижки. Щось я подивлюся, скільки без знижки вона зараз коштує. Так, а без знижки 152 гривні, 50 копійок ті лакмі стоїть. Ну, все рівно, то знижка за шоколад маленька, 25%. Зробіть 50 і люди куплять. Вон, дивіться, сметанка йде по акції, 23 гривні, 30 копійок, 15% жирності злагода, 200 грамів. Вон, бачите. 23 гривні 30 копійок, налітайте на злагоду. А так, в принципі, дорого все. Ого, дивіться, молоко, як подорожало. 54 гривні 50 копійок. Ми давно, по-моєму, по 38 брали. Слов'яночка, взагалі. 47 гривень 30 копійок. 300 грамів. Молоко 300 грамів 54. Просто наше 20% жирності 300 грамів. Короче, грамовка та сама, ціни різні. Президент 5 гривень. О, 52 гривні президент. Теж 300 грамів. Все 300 грамів і все дорого. А ви взагалі звертали увагу? Дивіться на масло. Масло по ціні крила літака коштує. Це капець, як воно здорожало. Вон, солодковершкове яготинське 82,5 жирності, 106 гривень 40 копійок. Це капець. Тут як подивишся на оці ціни, я просто в шокі від цього всього. Та пишіть вже не 106 гривень, а 200 давайте 6. Ціни з кожним днем. Оце приходиш в магазин, сьогодні була одна ціна, а завтра вже друга, післязавтра третя, і все одно вона росте, росте. А ось взагалі, бачите, консерву людина хоче купити, прийшла як на виставку. Дивиться, дивиться і думає, брати чи не брати. І це так. Що тут по консерві? Тунець мені подорожав по 48,90. Дольче взагалі 71,90. Вон по акції йдуть ті штуки, які взагалі їсти невозможно. Ой, це трава рулю. Це капець якийсь. Так, от дивіться, я вам покажу кільку 57 гривень 90 копійок. Уже так ціна виросла на цю кільку, що вже все. Закінчилась дегустація кільки, то я більш дешево брала. По такій ціні я вже її не братиму. Не буде в мене розпаковки дегустації кільки, бо дорого.
Так, суши, наверное, вообще вырастут в цене. Крем сыр президент 80 гривен 90 копеек. Филадельфия 99,90. Он на маска 57 гривен 90 копеек. Це еще до яиц не дойшло. Там, наверное, вообще можно в уморок впасти. Да, я думала, в маркетовке ціни виросли, но оказывается, ні. Це що, пусто? Що це там? О, розібрали, бачите, по 50 гривень, 50 копійок сир розібрали. А він ото, мабуть, далі там він стоїть. Да. А, фелотте, он 40 гривень, 90 копійок, якщо хочете, беріть. Це нормальна, в принципі, ціна. Ще не виросла. Так, ви знаєте, сало подорожало. Ось, дивіться, 28 гривень, 70 копійок. Це ж за 100 грамів, а он дешевше є, 21 гривня 38 копійок. Вакуум діли і перцем перемазали. Все росте. Крильця по ціні 17,50, хто хоче. Так, і закінчуємо наш поход по ОТБ, напевно, бо вже ж голова крутиться і камера скоро почне дергатися. Так, знаєте, як вона в руках дрижить. 56 гривень 90 копійок. Ціна на яйця. Ну, тут, кстати, дешевше. Я вчора була на базарі, там вообще 65 гривень. Ні, от коробочки, бачите, навіть коробочка вам потім останеться, можете використовувати 64,90. Є по 59,90. Ну, це, он є 66 гривень 70 копійок. Це елітні яйця, це занадто дорогі. Ну, ми собі і на елітні не можемо, в принципі, дозволити вже купити. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь, ставте лайки. Ще ми по промгрупі, може, щось цікаве тут знайдемо. По хімії лабораторії, ну тут все дорого. То якщо ви хочете щось таке дешеве купити, то в Аврору. О, органік. Що це за органік? Шампунь. 50 гривень 90 копійок. Дивіться. Там літр. Ого, який здоровий. А то можете, в принципі, купити. На год хватить митися тим шампунем. Доместо 122 гривні 90 копійок. Це вважається акція. Ой-ой-ой-ой, куди ми котимося? Куди ми котимося? Неізвісно. Містер Пропер. Містер Пропер 203 гривні 80 копійок. Як там Містер Пропер прилетів, напередів і улетів. Хороший засіб для миття полу, ну дорого. Є Ріо, недорого, 52 гривні 30, ну він менш концентрований. Якщо пропера треба пів колпачка і пахне на всю квартиру, то того Ріо треба пів бутилки влити. Так, знайшла ось пакетики для сміття, 19 гривень 99 копійок. Тут, кстати, вони дешевше. Що я тут знайшла? Зараз я їх і візьму. Вони, кстати, прочні, їх тут 15 штук, і тут навіть є затяжка. Так що, якщо ви хочете, можете взяти там. Ну, це виходить. Ви ж не кожен день мусор виносите, накидаєте в відро. От цього на місяць вистачає. Я раз в два дні виношу, раз в три дні. Не переживайте, не завонюється. Так, дивіться, ще акцію знайшла на кришки. 42 гривні 80 копійок. Коли закатки, сезон закаток закінчився, біжіть бігом і купляйте оці кришки. Це, кстати, непогані. Тому що на весну вони будуть 82 гривні стоїть, 80 копійок. Ух ти, дивіться, що я ще побачила, носки. 16 гривень, 80 копійок. Ну, не так високо, що я туди не допригну. Ось тут перед касою є ще така поличка, бачите, йод можете купити за 29,90. Потім пластир рідкий. Це треба брати в хазяйстві, завжди перегодиться. 35,60. Ну, нормальна ціна. Перекись водню 17,90. Тож він непоганий. Я користуюсь. От є такі ще пластирі. Це кому, кого цікавить. Дитячі ще є за 15,90. І ось пластирі. Доволі непогані. Льодяники 7,50 від кашлю. 100 біль. Еліксир 100 біль. Що за еліксир? Масість навіть, меновазів.
Це що хочеш? Тут і бинти є. А тебе скоро аптеку відкриє. Магній Б6, 80 гривень 50 копійок. Це ми брали хороше, я вам скажу. Є риб'ячий жир, 62 гривні 40 копійок. Також рекомендую. Біро Плюс. Антисептичний крем. Ну, це ми не брали, не знаю, що. І оці, кстати, льодяники. Від, ну, це як захворіли, 59,90 коштують. Вони, кстати, непогані, ці льодяники, що я вам скажу. Так, проведу вам розпаковку. Ходила оце в магазин, не питайте, скільки потратила, ціни космічні. Купила оце лаваш. 14 гривень чим-то. По акції сир кисломолочний купила, кешбеку заробила. По 19 гривень з копійками, я там вам показувала, отакі пакетики, вони доволі класні. Вони йдуть застібкою, да, їх, звісно, тут 15 штук, на місяць цього вистачає. Так, дитина приїжджає, тунець, це саме необхідне. Що ще є? Ще один упаковочку таких пакетиків купила. От, купила без олівки, без жидкості, тут 75 грамів. Купила один раз, попробували ми, вони смачні. Так зачем платити більше, якщо вони йшли по акції? Да. Це в нас вже розкош вважається. Так, далі. Таку бумагу купила. Бачите? Я завжди заходжу в Аврору, якщо мені там треба за чимось беру. Такий дезодорант купила, бо закінчився. Old Spice. Малому підходить. Ще купила бумагу. Все в нас, бачите, українська мальва. Де тут написано, як, з чого воно зроблено і хто його робить? Бачите, українська мальва. Місто Полтава, автобазівська. У нас її виробляють. Хороша бумага. Того вона так і коштує 5 гривень. Я думаю, її ціна гривні 3. Ще одну купила. І ще одну купила. Ну, наш по акції йде. Так, малий приїжджав, ось йому такі шкарпеточки класні купила. Бо вічно в мене машинка їсть носочки. Непонятно, де шкарпетки діваються. Ножка в нас величенька. Так, що ще? Савекс, отакий ополіскувач купила, щоб в мене одяг ну, гарно. Гарний був запах. Бо це з цим, що лий, що не лий, як тепла не було, це хоч дали тепло дуже хорошо. Але все одно якось л'єш той ополіскувач, все одно сирость та чувствується. І купила оцей кисневий відбілювач. Він зараз іде по акції. Хочу замочити свої кухонні полотенечка. І постирати, і на батарейку якраз повісю. Що ви там спрашували про мій огород? Так, щось в мене мікроволновка пошабашила, ну нічого, розберемося. Дивіться, мій огород, якраз вітаміни ростуть. Там вирвала, там посадила. Ще сьогодні знайшла два лотка, ми там квіти позасихали, я її геть убрала і ще посадила. Там доїдаємо, тут проростає, батарея гріє тепло. І в мене буде, потім там закінчується, і буду так, знаєте, як чередувати. Огород буде круглий год на підвіконнику. У мене ще є там маленькі такі штуки, хочу попробувати посіяти укропчик. Подивимося. Ну, в мене є заморожений, звісно, але хочеться попробувати, чи виросте ну, в горшечку, чи не виросте укропчик. Хто садив, пишіть. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дивіться мої відео, натискайте на колокольчик, діліться в Фейсбуці, в Інстаграмі і в Тіктокі. Всім солодких снів!